Відкрийте, будь ласка, маленьку сумочку, там у вас багато таблеток. Покажіть лікарські препарати. 20-40 секунд і вміст багажу переглянути і перевірений. На моніторі, розказує прикордонник, чітко видно контур предметів і лікарські препарати. Зброю видно, навіть якщо вона у декілька шарів замотана у тканину чи плівку. Розпізнаємо по цвітовим гамам. Наприклад, у нас на моніторі видно явно, що це валіза йде. Синя – це позначається залізо. Є органіка, неорганіка, так, також тут розпізнається. І забороненими предметами не видно, що тут є заборонені предмети. Ми бачимо, що тут одяг, цукерки. На наркотики валізу перевіряє собака. Таких рентгенотелевізійних інтроскопів на пункту в'їзду-виїзду Каланчак встановили по одному в обох напрямках. Раніше валізи оглядали митники. Після зміни в законодавстві перевірку поклали на прикордонників, розказує речник Херсонського загону Іван Шевцов. Тому з метою безпеки, покращення безпеки, швидкості та комфорту подорожуючих в КПВ «Каланчак» та «Чангар» були встановлені рентгенотелевізійні інтроскопи, які ви зараз можете спостерігати. Ці прилади дозволяють виявляти заборонені для переміщення речі та предмети, а саме зброя, як холодна, так і вогнепальна, також боєприпаси. Ілона Кримчанка, дівчина, часто перетинає адмінмежу, розказує, що зараз значно скоротився час перевірки. Тут всі оперативно працюють. Тут всі оперативно працюють, так зручніше, це як в усіх аеропортах міжнародних. На пункту в'їзду-виїзду інтроскоп працює другий тиждень. За цей час, розказує Іван Шевцов, прикордонники виявили у чоловіка набої. Тут знайшли за допомогою інтроскопа 5 набоїв до зброї 7,62 та одну гільзу. Також в КПВ «Чангар» були виявлені кілька ножів, які відносяться до холодної зброї, також 2 пістолети. Рентгенотелевізійні інтроскопи встановлені на КПВВ «Каланчак» і «Чангар» за допомогою міжнародної спільноти. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.